Ранок 21 березня в Мукачеві почався з дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на шляхопроводі по вулиці Томаша Масарика. Учасниками ДТП стали одразу три автівки. ВАЗ-2104, Ауді та Мерседес стали учасниками дорожньо-транспортної пригоди. Зі слів очевидців, водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху. Я їхав по мосту, на зустріч їхала та четверка розбита на досить великій швидкості, і дуже ховсько було, дуже слизька дорога, його понесло, і він ударив мене, а потім ударив Мерседес. І то буквально за секунди, явно, що порушив він правила, бо дуже скоро їхав. Водія автомобіля ВАЗ-2104 одразу після аварії доставили до медичного закладу. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ-2104 рухався зі сторони Миру, виїхав на полосу зустрічного руху, де допустив зіткнення з транспортним засобом Audi словацької реєстрації, а потім майже лобове зіткнення з автомобілем Mercedes. Двох учасників ДТП, зокрема водія безпосередньо ВАЗ-2104 та пасажира Mercedes, госпіталізовано карети швидкої медичної допомоги для надання допомоги та проведення освідчення водія ВАЗ-2104. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка надалі і займатиметься справою. Працівники патрульної поліції Закарпаття закликають бути уважними та обережними водіїв на дорозі.